я на русском. Українською. Російською. Ну, конечно, українською. Русский остався, а так на українській. Любой. Я спілкуюсь українською мовою. Я бы не сказал, что очень блядь. Если честно, то ее вообще надо искоренить. Я хоть и по-русски разговариваю, но надо по-украински разговаривать. Я взагалі насчет мови. Українську, звичайно, треба, щоб у нас була українська. Ну, а кожен чоловік, я, бачите, українка зовсім, а чоловік, кажу, теж можу так повторити. Ну, у нас суржик в Полтаві, в общем-то. Ну, в общем-то, звісно, росіяни нам дуже, дуже погано з нами обійшлися. І ще хто знає, що воно буде, от хай лучше вони в себе сидять. На даному етапі думаю, що ні. Ну, вона не потрібна зараз. Її потрібно прибирати взагалі. Надо її іскоренять. Російську мову, щоб її не було рядышком. Ну, зараз вопрос же мовою, мова перейшла в політичну площину. Понімаєте, в чому суть? Так що тут, по-моєму, вибрано. На мій погляд, кожна людина, яка проживає в Україні, повинна говорити українською і намагатися її удосконалювати. Я не вчив українською мову. Мені українською. Я хочу українською. Русський язик відмінюється. Я мені пацієнт, блядь. Трудно говорити, ну що мовчать. Та, що немає такого поняття, як російськомовний українець. Абсолютно. Але є російськомовні наші хлопці там на сході, які воюють на передовій. То я їх питаю, вони чого? Чого ви російськомовні? Хлопці, що вам є? Хлопці, кого прийшов Пушкін? Той, тьфу, то то саме. Кого прийшов захищати Путін? Хлопці, ви то доганяєте, що Путін прийшов захищати що? Саме що, а не кого? Рускоязичне населення. Хлопці, звідки си взяв термін рускоязичного населення? Був такий міністр закордонних справ в Росії, наголос на першому складі, Андрій Козирєв. І саме тоді, коли Союз розпався, було створено оцей термін рускоязичного населення. 4 months since Russia invaded Ukraine. In that time, towns have been reduced to rubble. Thousands of civilians killed. Millions of Ukrainians have been forced to flee their homes. В селі Ягодне Чернігівської області російські воєнні 28 днів одержували 360 чоловік, в тому числі 74 ребенка і 5 людей з інвалідністю в підвалі школи, без туалету, без води. 10 пожилих людей умерли. Це боротьба з нацизмом? Цель операции – защитить права русских. Цель операции – защитить права русских. Мы очень терпеливые, но когда терпение лопается, мы реагируем на хамство и на унижение русских людей. Как это произошло с государственным переворотом в феврале 2014 года, когда к власти пришли люди, которые сказали, мы отменяем статус, региональный статус русского языка. Може, ви не знаєте, але я завжди виступаю за те, щоб, в принципі, перетворити Україну на парламентську республіку і позбавити мудрий український народ можливості наступати на граблі кожні 5 років. Тому що в президентській республіці більшість громадян, якої ще сподівається на президента як на доброго царя, може бути тільки така свідомість, як у вас, і вона відтворюється навіть у молодих людей, яким вже скільки вам років? 18. Вам 18, ви вже совок. І це означає, в принципі, що перспективи цієї країни є абсолютно нереалістичними. Тому що 18-річний совок – це вирок і моїм дітям, і моїм онукам, і моїм правонукам. Головне питання України – це не питання економічного добробуту. Це питання є головним для всіх країн. Це не питання боротьби з корупцією. Це питання важливе для всіх країн, цивілізованих і тих, які хочуть стати цивілізованими. Це навіть не питання територіальної цілісності. Головною проблемою, яку має вирішувати Україна, щоб відбутися як держава, це є питання формування її ідентичності. Те, що в принципі було в останній період політичною програмою Петра Порошенка. Армія, мова, віра.
От, значить, якщо це розколює суспільство, це означає, що та частина суспільства, яка не підтримує такі ідеї, рано чи пізно стане частиною іншої держави, Російської Федерації. Тому що люди, які розмовляють російською мовою, які ходять до російської церкви, які притримуються російської культурної та іншої орієнтації, не мають нічого спільного з українцями і мають все спільне з росіянами. Рано чи пізно території, на яких живуть ці люди, стануть частиною Росії, а не України. Цель операції – защитить права русских. Мова – це кордон.